хочу я розповісти про езотеричну історію України. Це було більше мільйона років тому назад. А в Європі ще знаходиться під океаном, ще було дно океану. От. І ми проживали там в Атлантиді. І от від Атлантиди в нас залишилися такі пам'яті. Так як чорнобривці наші українські квіти. Вони колись город столиця Атлантиди там була обсаджена вся тими квітами. Це наші квіти звідти. Золоті ворота, там теж були золоті ворота. Золоті ворота в Києві, це теж реліквія звідти. Коли мала потонути Атлантида, народ звідти, кращий народ. Сюди, коли має бути катастрофа, чи в Лемурії була катастрофа, чи в Атлантиді, тоді кращий народ виводиться. Між Дуречі, Тігра і Ефрата. Туди виводився кращий народ. І цей кращий народ там будував цивілізацію. Ну, звідти він мандрував і в Західну Європу, і в Середню Європу, і наше Причорномор'я. І ми прийшли, ми тоді називалися етруски. Ми прийшли в Побужжя, Подніпров'я, Подністров'я ми тоді прийшли. Ну, Подністров'я було менше, більше між Побужжям і Подніпров'ям більше. І ця терпійська культура була могутня, гарна. Вони будували кільцями будували свої протиміста. У них були двоповерхові будинки. Вони володіли майстерністю володіння там, конями, великою горгатою худобою. Там, були багато приручені тварин у них. Вони гончартом займалися, вони плавили метал і багато інших. Вони дуже до них приєдналися, до тих, коли вони туди перейшли, до них приєдналися два племені із Індії. Одно племення священних пелатків, вони стали жритами і вчили мудрості і зв'язку з космосом і Всевишнім. І були лелеги, котрі вчили сільському господарству. І от під впливом цих і цих зробився такий український характер, такий український етнос, котрий любить землю, любить тварин, любить рослин і хоче, щоб його земля була квітуча. От такий от у нас вийшов етнос. Ну, потім зі сходу йшли навала, кочевників. Вони руйнували нашу там, культуру. Дехто перемістився на терени Дністра, а дехто розвіявся по світу. Голос громади має звучати не лише на виборах. У новому проєкті телеканалу «Поділля Центр» кожен зможе скористатися правом висловити свою думку, бути почутим і побачити себе в ефірі. Народна трибуна чекає вас щопонеділка з 18 до 20 години на Майдані Незалежності у Хмельницькому.